Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. Запасу витратних матеріалів для коронавірусних тестів вистачить трохи більше, ніж на тиждень. Біля будівлі облради відбулася мирна акція, метою якої було відокремлення відділення гемодіалізу Миколаївської клінічної лікарні. 339 закладів, що будуть у експлуатації під час виборів, перевірили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На Миколаївщині витратних матеріалів для проведення тестів на COVID-19 залишилося менше, ніж на півтора тижні. Про це сказав головний санітарний лікар Володимир Клочко перед початком 38-ї сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми виробили основну масу. На сьогодні ми використали основну масу тих ресурсів, які були надані для ПЛР-діагностики, з гуманітарної допомоги, адміністрації президента, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я звертаюся до вас з проханням щодо закупівлі українських систем. Вони найдешевші, необхідно близько 1,5 мільйона гривень. Цього нам вистачить на місяць роботи. У нас буквально на 1,5-2 тижні ще є матеріалів для тестів. З комплектуючими автоматичної системи проведення аналізу ми ще протримаємося 1,5 місяці. Володимир Клочко звернувся до депутатів з проханням розглянути питання про виділення 1,5 мільйона гривень на закупівлю витратних матеріалів. Для кворуму не вистачало одного депутата. У ході 38-ї сесії обласної ради до цього питання не поверталися. За минулу добу на Миколаївщині 62 людини захворіли на COVID-19. Також зафіксовано один летальний випадок. З них 40 випадків у місті Миколаєві, що складає 65% від загальної кількості захворівших. Також виявлено 9 випадків у Миколаївському районі, 4 випадки у Веселинівському районі, по 2 випадки у Вітовському та Березанському районах. Та по одному випадку у місті Вознесенську, місті Очакові, Вознесенському, Врадіївському та Первомайському районах. Також за минулу добу померла одна особа. Це жінка 70 років, мешканка міста Первомайська, знаходилась на стаціонарному лікуванні в обласному центрі лікування інфекційних хвороб. І одужала 33 особи. Перше та єдине на сьогодні місто Миколаївщини, яке знаходиться у помаранчевій зоні – Вознесенськ. Що змінилось для містян та які обмежувальні заходи діють, дізнавались кореспонденти Суспільного. Роботу підприємства «Вознесенська автотранс» не зупиняли 65 років – до карантину у 2020-му, розповідає директор Мурман ПІПІА. Ми не зупинялись ні на годину, тобто цілодобово працювали до 12-ї, потім підготовка до ранкових виїздів. З 4-ї ранку виїжджаємо. Не зупинялись ніколи. Міські перевезення у Вознесенську зупинились на місяць, приміські – майже на 2 місяці. На сьогодні пасажиропотік менше, ніж звичайно. Через карантинні обмеження, наповнюваність транспорту за кількістю місць для сидіння. У Вознесенську маршрутки та автобуси наповнені лише в одну сторону і під час так званої робочої перевозки. Мурман ПІПІА говорить, до карантину могли щомісяця купувати новий автобус. Зараз ледь вистачає на поточні потреби. Вистачає на поточні ремонти, запчастини, паливо і зарплата. Все. Якщо так і триватиме, ми не зможемо навіть оновити парк. Поліція приїжджає, маски перевіряють, стоячі пасажири. Одного разу наклали штраф 17 тисяч на водія. Бюджет Вознесенська через карантин втратив 10-ту частину доходу. Втім, поступово відновлюється, розповідає міський голова Віталій Луков. Не дивлячись на те, що Вознесенськ першим на Миколаївщині віднесли до помаранчевої зони, ситуація у місті не дуже відрізняється від інших міст, говорить міський голова. У мене є і питання і до тих, хто визначає ступінь помаранчевості чи кольору того чи іншого регіону. Я зробив невеличкий аналіз, і він показує, що відсоток захворень від кількості взятих проб в середньому в усіх містах області однаковий, близько 14-13-14%. Просто в Вознесенську взяли 800 проб, 800 аналізів, в інших містах там взяли 200-300.
До переходу у помаранчеву зону були готові та навіть очікували. Як наслідок послаблення карантину влітку, говорить головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Володимир Красьоха. У лікарні високі показники виявлення хворих із кола контактних людей. Закуплено апарати ШВЛ, обладнання із рідким киснем та виділено будівлю, у якій в разі необхідності розгорнуть ковідний шпиталь, розповідає головний лікар. Можливо, ми багато виявляємо, бо саме в нашій лікарні в цьому регіоні є ВІЛ-лабораторія, яка здатна робити ІФА-тести на коронавірус. І ми закуповуємо багато самі, і ОТГ навколо нас, і райони, які навколо нас, передали нам або кошти, або тест-системи. І ми щодня під 200 досліджень робимо, така наша пропускна здатність. Ми вже зробили там під 1000 ІФА-тестів, і маємо результати, вже з тих результатів з контактних ми вже там діємо далі. Лікарня і ми її встигли підготувати, нам часу вистачило, але це все відносно. До чого підготувати? Якщо до такого темпу, як зараз, так. Якщо буде внаслідок нашої безтолковості загальної, безтолковості не будуть сплески, не готові, бо ніхто не готовий. В амбулаторії працює 3 мобільні бригади, які виїжджають та на місці забирають матеріали для ПЛР та ІФА-досліджень. Первинна ланка працює і над попередженням захворюваності на коронавірус, говорить головна лікарка Вознесенського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Дяченко. З настанням помаранчевої зони в нас відмінились планові обстеження, планова госпіталізація, лікування хворих, які лікуються амбулаторно планові. Ми приймаємо хворих з гострою патологією, з невідкладною патологією і хворих з вірусними інфекціями, незалежно від того, які вони. Лікуємо їх як і вдома, так і в амбулаторних умовах. У місті працює ринок, кав'ярні та магазини. У школах тривають заняття. Люди стали більш обережніші, законопослушні, відповідальніші. А в чому це проявляється? Наприклад, в носінні маски, в дезінфекції. Не з'являється в громадських місцях, в місцях скупчення. Я, наприклад, зранку то ніде не йду, от мені треба було зняти пенсію, а після обіду, коли менше людей. Роботи ще з роботи проблема. Роботу знайти, з роботою проблема. Раніше було важко, а зараз тим паче. Плюс ці маски ніхто не носить, вони взагалі не рятують. Все, що дозволено, працює. Що не дозволено, не працює. Але в нас немає таких, як ми не велике місто, у нас трошки інший темп життя, у нас немає там приватних спортивних клубів чи чогось такого, що мало закрити. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Пацієнти, лікарі та медпрацівники відділення гемодіалізу Миколаївської обласної клінічної лікарні зібрались на мирну акцію під будівлею Миколаївської облради. Вимагають відокремлення відділення гемодіалізу в окреме некомерційне підприємство. Біля будівлі обласної ради зібралось близько 30 людей. Серед них Сергій Палієнко. Чоловік проходить процедуру гемодіалізу у центрі нефрології і діалізу понад рік. На акцію прийшов підтримати відокремлення центру в окреме некомерційне підприємство. Я, допустимо, винужден, не тільки я, а ще 20 чоловік. Я, скажімо, вимушений, і не тільки я, а ще 20 людей першої зміни просинатись о 4-й годині ранку, аби приїхати на 5-ту на діаліз, провести 4-годинну процедуру і поїхати. Люди 4-ї зміни закінчують процедуру о 10-й годині вечора. Така ситуація склалась у зв'язку з тим, що недостатньо площі для встановлення нових апаратів. Встановити нові апарати немає де. Керівництво обласної лікарні проти розширення відділення, говорить завідувачка центру нефрології та діалізу Тетяна Костененко. На сьогодні в черзі на діаліз 98 людей з усієї області. Ми вимагаємо відділення в окреме комунальне некомерційне підприємство діаліз і нефрологія, тому що ми так можемо розвинутися. З січня цього року, навіть з кінця того року, у нас головний лікар Ример Петро Іванович, на жаль, він зараз хворіє. І я до нього виходила з пропозицією, з планом, як ми можемо розширитися. У нас нефрологічне відділення, наприклад, у зв'язку навіть із послугою, воно у нас не заповнене на 100%. Воно заповнене на 30%. Тобто 35 ліжок, а зараз там лежить 10, 11, 9. Тому
було б реально розширити діаліз, якого не вистачає. Нічого не робилося, знайшли інвесторів одного, другого. Одні абсолютно безкоштовно робили повністю ремонт, безкоштовно обладнання, не хочеться. Виконуючи обов'язки головного лікаря обласної клінічної лікарні Дмитро Бачинський розповів, 17 вересня із головою обласної ради та можливими інвесторами обговорювали це питання. Ми домовились про те, що ми починаємо з однієї кімнати, де можна встановити 3-4 апарати додаткові. Інвестор забезпечує там обладнання, встановлення бустерної системи, очистки води і так далі, і так далі. Ось, і це було б як першим кроком до забезпечення. Цим самим ми могли зберегти, ну, не то що зберегти, а надати медичну допомогу більше, ніж 32 хворим на рахунок. Але, ну, це Тетяна Володимирівна запросила даних інвесторів. Тобто вони якось контактують, я не знаю. Я їх перше побачив, вони не зверталися до керівництва лікарні. Але наразі пройшло вже більше тижня. Я надав свої координати цим інвесторам, все. Але відповіді абсолютно немає ніякої. Серед інших причин наміру відокремитись від лікарні завідувачка Центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко називає маленьку заробітну платню персоналу та неможливість розпорядження грошима, які надходять від Національної служби здоров'я України. Ми можемо заробити, тобто, 2 мільйона 204 тисячі, якщо ми відділимося в окреме НСЗУ. Це враховуючи, в 10 разів ми закладаємо, я закладаю більше на медикаменти, тобто я пацієнту можу купити будь-який еритропоетин, а не тільки український, а той, який йому підходить. Я можу йому залізо купити, навіть ми можемо гіпотензивні купити, все, що у нас по нацпереліку. Мало того, я в 2 рази ми підвищимо заробітну платню, потім розширяємося на 12 місць. Тому можу надати пацієнту в 3 зміни 250 вилікувати, а в 4 зміни до 300. Дмитро Бачинський говорить, пацієнти Центру нефрології і діалізу користуються також послугами інших відділень лікарні під час лікування. У разі відокремлення новоствореному комунальному некомерційному підприємству доведеться укладати договори з іншими закладами на надання аналогічних послуг. Скільки у нас разів було, що виникає зупинка серця під час проведення, це повинні бути реанімаційні заходи, реаніматологи, спеціальне обладнання, як штучна вентиляція легень. Це обстеження як комп'ютерної томографії даних хворих. Тобто я хочу цим самим сказати, що от окремий заклад на базі штучної вентиляції легень, я не бачу, і скільки я спілкуюся з лікарями, всі не розуміють, для чого, з якою цілею це робить. Завідувачка Центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко звернулась до депутатського корпусу обласної ради із проханням підтримати відокремлення. Голова обласної ради Вікторія Москаленко говорить, питання треба розглянути з юридичної та економічної сторін. Ми це вивчаємо вже 2 місяці, і у нас є позиція адміністрації лікарні, яка фактично проти цього, і є позиція лікарів, які працюють там. Конфлікт назрів із адміністрацією в стосунках, тому, звісно, нам необхідно його вирішувати. Якщо ми знайдемо підстави юридичні і, саме головне, фінансові існування окремого КНП, тоді, я думаю, що будемо готувати його на сесію голосувати. На сьогодні у відділенні гемодіалізу лікується 167 людей з усієї області. Приїжджають 3 рази на тиждень. У відділенні 4 зали із апаратами для гемодіалізу, їх 17. Пацієнтка центру Надія розповідає, що місяця на додаткові ліки для діалізу витрачає 5-6 тисяч гривень. У нас є главврачі. У нас є головні лікарі, які взагалі не піклуються про діаліз хворих. Закупив лише одні ці, ні систему, нічого не купив. Як нам лікуватись далі? Процедура гемодіалізу життєво необхідна для пацієнтів із нирковою недостатністю, говорить Тетяна Оксаніч, лікарка відділення гемодіалізу. Всі ці гемодіофільтри – це штучна нирка, яка заміщує. Замісна ниркова терапія, коли організм не справляється із дезінтоксикацією, пацієнт переводиться на цей вид замісної ниркової терапії. Пацієнт тут підключається через голки. Є насоси, які перекачують. У цьому діалізаторі відбувається очищення.
Тут зустрічаються два потоки. І з іншої сторони йде розчин, який очищує від усіх токсинів. За допомогою монітору медичний персонал відстежує процес діалізу. За словами завідувачки Центру нефрології і діалізу Тетяни Костененко, у разі відокремлення у центру буде більше грошей на медичні потреби, придбання необхідних ліків для пацієнтів та технічного обслуговування апаратів гемодіалізу. Валентина Гурова, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Менторів для груп психологічної взаємопідтримки готують в Миколаєві. У подальшому вони зможуть керувати своїми групами, в яких будуть ветерани, члени їх родин та внутрішні переселенці. Про що говоритимуть на зборах цих груп, дізнавались кореспонденти Суспільного. Зараз тут трохи більше 10 людей. З майбутніми менторами груп психологічної взаємопідтримки працює військовий психолог з Києва Андрій Козінчук. Чоловік каже, практика таких зібрань прийшла з Америки. Для України відносно нова, але корисна. Якщо ветерани, то це дезадаптація. І всі інші, що в мене є стільки всередині всього, і я боюся про це говорити, бо мене можуть не зрозуміти на роботі, вдома. Або вдома ми боїмося говорити про те, що сталося на сході. Ми боїмося, що нас не зрозуміють, або ми боїмося того, що нас бояться. І оці речі ми хочемо від них трохи прибрати, щоб в них було місце, де розгуляться. Також із запитів є, наприклад, нерегульована агресія або відсутність взагалі будь-якої активності. Мені нічого не цікаво, я в апатії сижу. Або мені нема з ким поговорити. Взагалі, в мене є, звісно, колеги, в мене є сім'я, але я хотів би розширяти своє коло. І оце розширення кола можливо тут. Учасники моделюють різні ситуації, які можуть виникнути на зборах груп взаємопідтримки. Серед майбутніх менторів є представники тих категорій, з якими в подальшому вони працюватимуть. За принципом «рівний рівному». Це зовсім інший формат, говорить ветеран антитерористичної операції В'ячеслав Позняк. Така тенденція, що багато ветеранів чувствують себе покинутими, чувствують себе нікому не потрібними, тому що ніхто за багато часу ніхто до них не приїжджає, не зустрічається. І тому я вважаю це дуже корисним, дуже потрібним для ветеранської спільноти. Таке, знаєте, як братерство. Звісно, щоб навчитися пройти курси по підготовці, проведенню таких груп. Поки ця програма не має від держави фінансової підтримки, говорить Андрій Козінчук. В процесі розгляду, додає чоловік, на курсах є діючі військові психологи. Прийшла сюди, щоб поспілкуватися зі своїми колегами, з людьми, з військовослужбовцями, з людьми, які пов'язані так чи інакше з армією, з учасниками АТО чи їх дружинами. Прийшла сюди, щоб навчитися чогось нового. У першу чергу. Думаю, що це дуже важлива справа, і що це має бути у нас. І шкода, що цього не було зроблено раніше. Думаю, що це нам необхідно на даний момент. Підготовка майбутніх менторів триватиме до кінця жовтня. Колективні зібрання відбуваються раз на тиждень. За результатами цього курсу визначать 10 керівників груп психологічної взаємопідтримки, які вже працюватимуть самостійно. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області перевірили 339 об'єктів, які будуть задіяні у місцевих виборах. За результатами перевірок, керівники та балансоутримувачі відповідних закладів отримали приписи про усунення порушень, виявлених під час позапланових заходів. З 858 запланованих закладів для позапланових перевірок працівники управління ДСНС України в Миколаївській області побували у 339. Це об'єкти, які будуть задіяні у місцевих виборах. Основна задача – перевірити виконання вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки. Під час проведення позапланових перевірок об'єктів, які задіяні в місцевих виборах, були проведені позапланові перевірки ЗОЖ-22 та ЗОЖ-36 Заводського району. З керівниками об'єктів та відповідальними особами за протипожежний стан проведені інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки на виборчих дільницях, також вручені інструкції.
Зафіксували такі порушення: відсутність або несправність автоматичної пожежної сигналізації, незадовільний стан систем блискавкозахисту, несправність систем оповіщення про пожежу, відсутність та несправність систем зовнішнього протипожежного водопостачання. Тетяна Макушева, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарних вихідних, на все добре.